Починаємо сьогодні із знайомства. Зустрічайте, це Ростислав Дзундза. Колишній заступник міністра економічного розвитку, помічник нардепки Нелі Яковлєвої, а ще один із засновників громадської організації «Союз католицької молоді». Зараз я вам покажу, як цей неймовірний чоловік у дивному стані спілкується із українською поліцією. Ну, я хочу від***ати. Що зробити? Від***ати, від***ати. Інцидент трапився ще 24 серпня, але відео з'явилось лише зараз. Пан Ростислав підтвердив, що на відео саме він у легкому стані алкогольного сп'яніння і все гарно пояснив. Кожна людина має право пропонувати іншій людині, яка досягла 18 років, що завгодно. Але спростував інформацію про причетність до української політики. Не остання людина в цій країні. Я заступник міністра економічного розвитку України. Я радник першої леді, розумієш? У мене тут є гроші, я люблю чоловіків. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вісті.ua, і ми для вас приготували ще кілька неймовірних історій. Юлії Мендель знайшли достойну заміну. Скабєєва увімкнула зливний бачок. Під час візиту в Сполучені Штати українська делегація піднімала вкрай важливі теми – деокупація Криму та проблеми з газом, тобто Північним потоком-2. Нічого веселого ані в одному напрямку, ані в іншому. Але яка різниця, про що там балакають? Америка для декого – це, як виявилося, завжди весело і прикольно. Мабуть, кожен, хто прибуває сюди, відчуває себе трохи Колумбом. У Володимира Зеленського і місія не менш важлива. Америка – стратегічний партнер України. А відтак, вдалі перемовини – те, чого від гаранта чекала вся країна. Спочатку все пішло трохи зі скрипом. Україна та США підписали заяву про започаткування стратегічного діалогу у сфері енергетики та клімату. Перемога є. Підписали заяву про початок діалогу. Але потім двогодинна зустріч із Байденом. Якщо це вже не найвищий рівень, то лише вище у марсіан. І все б добре, якби гарант полетів туди сам. Ну окей, з дружиною і з Кулебою. Але тут зненацька на перший план вийшов Сергій Нікіфоров. Хто ти такий? Сергій Нікіфоров прийшов на роботу в офіс президента в рамках великої деолігархізації прямісінько з телеканалу Ахметова. Замінив Менделі. Фоткатися вміє не гірше, ніж вона. Спочатку виникла версія, що це обеліски з військового цвинтаря в Арлінгтоні. Тоді повний трускавець. Йоханий бабай! Офіційний візит помаленьку можна було б згортати. Але ні, це монумент Вашингтона символізує пам'ять про творця американської держави. У будь-якому випадку обеліски не встановлюють на місцях фестивалів чи виступів Елвіса Преслі. І це прес-секретар самого президента мав би знати. Тому його фото виглядає десь настільки ж доречним, як лимони Тищенка біля будинку, що вибухнув. Головне, щоб українці ще не згадували з ностальгією окуляри Менделю у Парижі. Бо хто знає, може Нікіфоров і пішов на цю роботу, аби під час офіційних візитів наробити прикольних фоточок для Інстаграму. Хоча, може, він і взагалі не винен. Місце таке прокляте. Скоро почне всіх годувати власноруч виготовленою випічкою, роздавати на горіхи журналістам і готувати сукні на віденський бал перед візитом в Австралію. Я так сильно потерялася, що потеряла то місце, де я потерялася. Востаннє в Європі перейменовували країну 2 роки тому. Тоді Македонія стала Північною Македонією. Це сталося через путанину з назвами, адже одноіменна провінція існувала і в Греції. Але тепер ще одне перейменування придумали, але поки воно тільки в голові Арестовича. Західні партнери вимагають в України реформ правових, економічних і так далі. Але наразі ми можемо запропонувати реформи трішки інші. Наприклад, Олексій Арестович захотів перейменувати країну з України в Русь, Україну. Звучить яка хуєнна ідея! І ідея спікера тристоронньої контактної групи логічна, тому що, по-перше, за Русь, ус Русь. А по-друге, Петро І, особливо Катерина ІІ, вони створили так звану історію Росії або історію Російської імперії, де вони перехопили у нас бренд Росія, не Росія, а Русь.
і оголосили, да, себе єдиними спадкоємцями Росії, вивели там церковну лінію і так далі, і так далі. Я вважаю, що це історично несправедливо. І треба повернути собі назад назву Русь. Тим паче, враховуючи, що стать Путіна доволі важко визначити. Бабушки, знаєте, були внешні полові органи дідушки. Арестович хоче бабку лишити біля розбитого корита. На порогі сидить його старуха, а під нею розбите корито. А тепер важливо слідкувати за новими реформами Арестовича, бо наступне, що він зробить, то переверне прапор. От тоді запанує браття у своїй сторонці. Або якось так, то вже залежить, як там він гімн поміняє. Ну і на назві країни зупинятись не можна. Того, хто хоче перейменувати країну в Русь Україну, треба перейменувати в Арестович Хуйович. Ну навіщо так? Арестович таким чином суперідей не народить. А це вже зовсім інша справа. І взагалі лише перейменуваннями в країні зможуть зупинити алканів на дорогах. Та й вище беріть. Україна має шанс стати першою країною в світі, в якій поборють коронавірус. Усіх нас в дитинстві лякали кошмарними історіями. Забере бабайка, якщо не ляжеш спати. В темряві на кухні живуть привиди. А в закинутій будівлі біля дому обов'язково живе маніяк. Ми виросли, і міфи про монстрів під ліжком здаються трохи незграбними. А ось кремляни в розвитку зупинились і продовжують розповідати всім небувалі страшилки. Сподіваються, що зможуть когось налякати. Попри постійні перенесення, нарешті сталося те, чого так довго чекали. Володимир Зеленський зустрівся із президентом США Джо Байденом. Говорили про поглиблення співпраці, реформи, кібербезпеку і тощо. The команда потім рушила до Каліфорнії, і мерію Сан-Франциско на честь візиту символічно підсвітили синьо-жовтими кольорами. Красота-то какая! В зливному батьку щось заворушилось і почало хвалити українську владу. Совсем скоро будемо стоя аплодувати Україні. І так як Путін зайнятий, бо намагається зрозуміти, що таке YouTube і чому він працює без його підпису. Підписати, що потрібно? Я не зрозумів, що я повинен підписати? YouTube-канал, така соціальна сіть. Коментувати зустріч двох президентів взявся вірний рот Плішивого – Дмитро Пєсков. У Путіна злякалися небезпечної України після домовленості Зеленського та Байдена. Так, Піскову... Страшно, дуже страшно. Нібито, якщо ми приєднаємось до Північно-Атлантичного альянсу, почнемо вирішувати конфлікт на Донбасі небезпечними методами. Це вже російська традиція. Аби не визнавати себе загрозою, переводити стрілки на інших. Хто як обзивається, то так і називається. Страшно не тільки Піскову. Членство України в НАТО небажане для кремлян. Путін підрахував, що якщо Україна вступить у НАТО, то ракети з Харкова долітатимуть до Москви за 10 хвилин. І взагалі, за перебріком прийнято на зовнішньополітичній арені бути ображеним підлітком, якого діти у дворі не покликали гуляти. Ми говоримо про українсько-американську дружбу проти Росії, тобто вони дружать не для себе, а проти Росії. Це може бути лише причиною для жалю. І це дивовижно, що російський чинуша про свою батьківщину майже не думає. Хоча його родина давно офіційно позбулась закордонної нерухомості, в голові у Діми лише дві речі. Америка, Америка, Америка. І, звісно, Україна, Україна. І невідомо, коли в ній знайдеться місце для Росії. І не забувайте підписуватись на наші YouTube-ресурси. Знаєм 24 і Вісті. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.